Page 14. Sally's story. Snowy. Hello everyone. I'm happy to welcome you again. Рада вас вітати на уроці англійської мови за підручником Fly High 3. Сьогодні у нас урок читання Sally's story. І назва нашої історії буде Snowy. Починаємо, як завжди, з нових слів, лексики, слухаємо текст та перекладаємо. Maths. Математика. English. Англійська. History. Історія. Art. Мистецтво, малювання. Dinosaur. Динозавр. PE. Фізкультура. What day is it today? It's Wednesday. I've got maths, English, history and art. Який сьогодні день? Середа. У мене математика, англійська, історія та малювання. I've got my maths book. 12 and 8 is 20. That's right. У мене є підручник з математики. 12 плюс 8 – 20. Правильно. Отже, вона виконала домашнє завдання з математики. I've got my English book. I am, you are, he, she, and it is. That's right. Ось мій підручник з англійської. I am, you are, he, she, it is. Правильно, виконала. I've got my history book. These are dinosaurs. That's right. А ось мій підручник з історії. Так, ці істоти – динозаври. Правильно. Art. Draw a picture of your pet. Oh, no! Малювання. Завдання з малювання. Намалюй картинку свого домашнього улюбленця. Oh, ні. Ну, як ми бачимо, що Снові, наша кішка, так, на ім'я Снові, теж в шоці маленькому знаходиться. Two ears. Two eyes. A tail. And four... feet. Thank you, Snowy. That's not me. Отже, малює вона свою кішку Snowy. Два вуха, два ока, хвіст, чотири лапки. Дякую, Snowy. Але ж це не я, говорить Snowy. It's Tuesday today. We haven't got art. We've got PE. Сьогодні ж вівторок, не середа. У нас немає сьогодні малювання. У нас сьогодні фізкультура. Oh no, I haven't got my shorts. О, ні, у мене ж немає шортів. Meow. I've got two beautiful green eyes, two big ears, a long tail and four pretty feet. Meow. I'm a lovely cat. У мене два чудових зелених ока, два великих вуха, довгий хвіст, чотири гарненьких лапки. Я красива кішка. Залишає Снові за собою домалювати свій портрет. Повертаємося тепер до виконання завдань після текстових. Перша вправа – read and answer. Прочитай і дай відповідь. Has Joanna got a pet? Чи є у Джоани домашній улюбленець? Yes, she has. Має. Is it Wednesday? Сьогодні середа? No, it isn't. Ні, сьогодні не середа. Has Joanna got art on Tuesday? Чи є у Джоани малювання у вівторок? No, she hasn't. Ні, у неї нема малювання у вівторок. Has Joanna got English on Wednesday? А чи має Джоана англійську у середу? Yes, she has. Вона ж думала, що це середа сьогодні, тому вона готувалась до англійської мови. Вправа друга. Write with Carla. Давай з тобою прочитаємо опис Карли.
I've got a small family. У мене маленька родина. I've got a mom, a dad and one sister. У мене матуся, татко і одна сестричка. I've got an aunt and uncle, but I haven't got a cousin. У мене є тітка, дядько, але немає двоюрідного братика або сестрички. My sister is shy. Моя сестричка сором'язлива. I'm not shy. Я не сором'язлива. А тепер з таким прикладом. Бачиш, де виділені у нас слова іншим кольором. От замість них необхідно написати свою інформацію. Наприклад, I've got a big family, I've got a mom, a dad, наприклад, там, two sisters, a grandma and a grandpa. Дідуся, бабусь. I've got. Чи є у тебе дядечко та тітка? I've got an aunt and an uncle, and I have got two cousins. Наприклад, у тебе є двоє братів, двоюрідних чи сестер. Опиши про свою сестричку, яка вона. Так, my sister is shy. Вона може бути сором'язливою. My sister is clever, розумною. My sister is lazy, лінивою. Отже, приклад такого листа у тебе вже є. Переходимо тепер до робочого зошиту. Activity book, сторінки 12-13. Перше завдання – read and circle. Читаємо та обираємо. І так, пам'ятаєш нашу історію, тільки що ми її прочитали у нашому підручничку. Працюємо з нею. Отже, перший малюнок. Joanna has got her math book. Так, правда. Joanna has got her history book. Тут у неї книга з історії. No, it's false. English book. Joanna has got her English book. No, it's history book. Joanna has got her art book, yes. А це вже правда. Вона відкрила підручник з малювання, і вона бачить, що вона не виконала домашнє завдання. Вправа друга. Put the letters in the correct order. Розстав літери в правильному порядку і запиши ці слова. What day is it today? Який сьогодні день? It's Monday. It's Friday. It's Sunday. It's Tuesday. It's Saturday. It's Thursday. It's Wednesday. Вправа третя. Write questions, then answer. Необхідно поставити питання та дати на них. Ось у нас відповідно до цього розкладу. Ми бачимо, у нас є Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Бачимо дні тижня та розклад уроків. On Monday, he has got art, math and history. On Tuesday, he's got math, English, PE. On Wednesday, he's got history, English, art. On Thursday, he's got PE, Math and Art. And on Friday, he's got English, History and Math. Has he got English on Tuesday? Чи є у нього англійська у вівторок? Дивимося. Yes, he has. Has he got PE on Wednesday? Чи має він фізкультуру, цей хлопчик, у середу? No, he hasn't. Has he got History on Thursday? Історію у четвер. No, he hasn't. Has he got math on Friday? Yes, he has. А тепер запиши про себе. Look at exercise 3 and write. On Monday I've got art. І запиши, які предмети у тебе є у понеділок. Так? Так, і якого предмету у тебе немає? I've got art, наприклад, English and math. I haven't got PE. Або I've got PE too. What about you? Наступний розділ, п'ята вправа. Тепер необхідно тобі самостійно вписати предмети, які у тебе є у ці дні тижня. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, and on Friday. І описати, що у тебе є у понеділок, що у тебе, які уроки є у вівторок, у середу, у четвер та у п'ятницю. On Monday I've got, перерахуй предмети, I haven't got, яких предметів у тебе немає. On Tuesday I've got, перелік предметів, I haven't got, яких предметів, з тих, яких, звичайно, ми вже вивчили з тобою англійською мовою назву предметів, немає у тебе у вівторок. І так по кожному дню тижня. Okay, that's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. Read the story again, прочитай ще раз цю історію and try to retell it. І намагайся її переказувати. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці, на уроці повторення вивченого матеріалу за попередніми уроками. Goodbye.